І сьогодні влада робить все, щоб презентувати людей, кажуть, це праві екстремісти, це люди, які ненормальні, це вони екстремісти і починають розповідати про якісь там речі незрозумілі. Вони не розуміють, що це протистояння людей проти влади. Але що вони роблять? Вони хочуть знов витаскувати із шкафа, із шухляди стару свою пісню. І знов починається питання. Це наша мова, це не наша мова. Це починається питання. Це наші герої, це не наші герої. Це схід чи захід. І знов починається, і вони хочуть перевести все в громадянську війну. Ні. І кажуть про громадянську війну. Це війна людей проти сьогоднішньої влади. Тому що люди, незалежно, де вони живуть, Львів чи Харків, Одеса чи Чернігів, Донецьк чи Черкаси, вони вимагають одного. По цим правилам ми жити не хочемо, без перспектив. При цій корупції досить жити ми не хочемо. Ми не хочемо.